Наразі вже важко сказати, яка хвиля захворюваності на COVID-19 накрила Україну. Але що вона вже є, гостро відчувають лікарі та весь медичний персонал Смілянської міської лікарні. Адже саме цей заклад визначений на Черкащині як лікарня першої хвилі, де надають стаціонарну допомогу пацієнтам з гостро респіраторною хворобою COVID-19. Хворі з усієї області і зі Сміли також прибувають дуже швидкими темпами. З кінця вересня інфекційне відділення працює як відділення для надання допомоги хворим з коронавірусною інфекцією. Хворі поступають переважно важкі, з дихальною недостатністю, з явищами пневмонії, з високою температурою. І найчастіше це хворі уже вікові з іншою супутньою патологією. Це ті люди, які потребують стаціонарного лікування. Наразі інфекційний корпус відділення заповнений повністю, і місця будуть тільки в тому разі, якщо хтось із цих пацієнтів випишеться додому. Але хворих уже настільки багато за останній тиждень, що вони розміщуються ще в дитячому відділенні лікарні. Це вже з підтвердженим ковідом. З підтвердженим ковідом, яке вже теж наразі загружено повністю. Хворі також розміщаються в приміщенні терапевтичного відділення. Тобто, якщо буде так надалі іти такими темпами захворюваність, то, можливо, це буде вже навіть ковідний шпиталь, який зачепить усю територію лікарні. Яка статистика? Це сміляни чи іногородні? Скільки тих, скільки тих? Так, на даний час у нас майже географія всієї Черкаської області, крім міста Черкаси. Тому що визначені лікарні першої хвилі, які в першу чергу надають допомогу таким хворим. Таких лікарень наразі 6, в тому числі Смілянська міська лікарня. Тобто всі лікарні по області зараз не відкриті. Тому є райони, де лікарень для надання допомоги ковідним хворим немає, а із цих районів хворі поступають у Смілянську міську лікарню. Тобто пацієнти є не тільки з Сміли і Смілянського району. Чи вакциновані ці люди? Чи є така статистика, чи є після вакцинації, щоб хтось захворів? Чи це все не вакциновані, хворіють так тяжко? Значить, я хочу смілянам наголосити ось на чому. Часто говорять за те, що люди навіть вакциновані хворіють і хворіють важко. То ось із цих всіх пацієнтів, які зараз у нас є на території міської лікарні, тільки один пацієнт, тільки один лежить вакцинований. Всі інші люди не вакциновані. І деякі з них навіть не жалкують, перебуваючи у важкому стані, що вони не зробили вакцинацію. Хоча життя спасає наразі тільки вакцинація. Кращого нема. Протипоказів для вакцинації немає. Вакцинуватись треба. Людина так може інколи в якихось відсотках захворіти. Але якщо вона захворіє, то захворіє легше, легко і вона не попаде в стаціонар, не попаде на ліжко. Не буде прив'язана до кисневого концентратора і кисневого балону. Вакцинуйтесь. І розкажіть, будь ласка, трішки про реалії. От ви мені говорили, що наразі і робота лікарів просто дуже стресова, дуже напружена, і хворі, наскільки важко це все відбувається. Ми не можемо зараз попасти всередину, от щоб люди розуміли, наскільки це страшно вже попасти на ліжко. Я вже казав, що пацієнти поступають переважно важкі. Тобто вони потребують термінової допомоги. Персонал, який працює, буквально є таке русське слово на ізнос. Тобто медпрацівникам працювати дуже важко. Більшість хворих – це хворі, по суті, реанімаційні, яким треба допомогу надавати
терміново і тривало, і дивитися за їхнім станом. Ну, тобто інфекціоністи знаходяться тільки в цьому відділенні, там в інших вже надають допомогу просто терапевти і лікарі інших профілів? Ну, наразі, зараз ми працюємо в інфекційному корпусі. Там є люди терапевтичних спеціальностей, які знають цю патологію і можуть надавати допомогу. Як воно буде надалі, ну, не можу я спрогнозувати. Олександра Романовича нам вдалося відірвати від роботи лише на декілька хвилин. Адже важких пацієнтів настільки багато, що майже немає можливості вийти із відділення. З новою хвилею, підкреслює, у хворих більш важкий перебіг захворювання. Значить, порівняно з хвилями попередніми, ті, що були, ці пацієнти, які знаходяться зараз, вони важчі. Більш важкий перебіг, вони більш швидко заражаються і говорять ще й за те, мабуть, теж всі чули, що це переважно штам Дельта, а цей штам набагато важчий. І що ще відрізняє цей штам від попередніх, що попадають молоді люди. Молоді люди, чого раніше не було. І теж в важкому, так? І найчастіше важкі. Тож Олександр Топольський закликає всіх людей берегти своє здоров'я та дотримуватися маскового режиму. Ви як людина, яка бачить ковід на власні очі, страшні випадки, що б ви хотіли сказати от пересічним смілянам, які живуть буденним життям і начебто поки для них цієї проблеми не існує? Я дуже прошу смілян, просто дійсно і як лікар, і як людина, яка бачила ці важкі випадки і бачила вже не одну смерть. Коли людина помирає, важка, і робиш все для цієї людини, але допомогти їй вже не можна. Люди, вдівайте маски там, де їх потрібно вдівати. Вдівайте в автобусах, вдівайте в магазинах, вдівайте на ринку. Не робіть це для когось, робіть це для самого себе, для свого життя. І так само про вакцинацію, так? І вакцинуйтесь, бо це зараз, ну, по суті, єдине джерело для нашого життя. Ну, тому що всі епідемії, з усіма епідеміями боролись вакцинацією, я так, так навіть не є. Лікар. Так і є, це справді. На жаль, майже щодня в статистиці захворюваності на COVID-19 рядок про смертність від цієї хвороби не є порожнім. Скільки б лікарі не прикладали зусиль для порятунку пацієнтів, але ця агресивна вірусна хвороба невблаганно забирає життя.